Поговоримо з Миколою Волоховим. Він в нашій студії не онлайн, як зазвичай. Позивний Абдулла, командир підрозділу ТРА у складі 3-ї окремої штурмової бригади. Пане Миколо, бажаємо здоров'я, раді бачити. І вам найміцнішого. Слава Україні. Героям слава. Перед тим, як ми перейдемо до нашої розмови і до збору, я хотів би повідомити, ми стежимо також цього ранку за подіями в Ірані. Була інформація про вертоліт, який розбився, і ми бачили ці кадри. І от вже державні медіа підтверджують, що іранські державні медіа підтверджують, що президент Ірану загинув у цій трощі, і так само з ним 8 осіб, за попередніми даними. Будемо за цим також стежити. Ну, але нам до наших справ, так? Як себе показують? Чи вже вдалося встановлювати перші ось ці тепловізійні камери? Наскільки ефективно вони працюють? Тому що я знаю і від ваших побратимів, що росіяни часто передислоковують техніку вночі, під покровом ночі. І от зір, ефективний зір наших дронів вночі, це їм, ну, м'яко кажучи, заважає робити. Дозвольте, я почну дещо з іншого. Так. Знаєте, як правило, військовим всі дякують, а я хотів би подякувати вам, маю таку нагоду зробити це наживо. Я хочу подякувати єдиному телемарафону, каналу «Рада», і насправді більше, в першу чергу, тим людям, які нам донатять, які допомогли нам зібрати уже на засоби радіоелектронної боротьби, які, до речі, вже врятували не один екіпаж від ворожих FPV-дронів, в тому числі вночі, до речі, які допомогли нам зібрати на броньовану техніку, вона ще не доїхала, але скоро має бути у нас, їде з Великобританії, теж захистити наші екіпажі від впливу ворожих засобів. Часто люди вважають, що потрібно говорити слова вдячності, але на війні розумієш, що немає кращих слів, ніж дії, насправді. Хоча і за слова, звичайно, дякую всім, хто їх каже, але більше за дії. Розповім трошечки детальніше про ці самі FPV-дрони. Чому це так важливо? Чому так важливо працювати вночі? Ворог накопичив певну кількість сил та засобів, він продовжує їх накопичувати. І основна проблема для нього – це є розгортання цих засобів на плацдармах для висування на наші позиції. Тобто йому, простими словами, з тилу це треба підвести на фронт. В день вони робити цього не можуть. По зрозумілим причинам. Тому що наші розрахунки FPV-дронів знищують їх, артилерія їх знищує. І вирішенням цього питання є єдине – розгортання сил вночі. А наше завдання – зробити так, щоб вони не могли цього робити. Якщо вони не зможуть сконцентрувати сили на, скажімо так, лінії, з якої вони будуть висуватися для штурму, вони не зможуть вести ефективно штурмові дії. Тому ми намагаємося вражати їх в точці логістики до того, як вони прибудуть на позиції. І це є набагато більш ефективним. І в тому числі це зберігає життя людей, тому що будь-які штурмові дії – це завжди в тому чи іншому випадку це втрати. Так, тому, ну, краще ворога знешкодити на відстані, так, ніж в прямому контакті. А штурмові дії якраз їх і передбачають. Плюс 60 тисяч цього ранку. Хороший темп, давайте його не збавляти, так, тому що дійсно це вкрай важливо. І як пан Микола сказав, вдячні всім, хто долучається, так, в першу чергу саме ви, наші глядачі, робите ці збори, тому будь ласка, давайте, вже традиційно, це хороша традиція, щопонеділка підтримувати сили оборони, байдуже, який це підрозділ, в даному випадку це підрозділ ТЕРА, 3-ї окремої штурмової, але всі потребують підтримки, і щойно вони відкривають збір, військовослужбовці, бажано його закривати по можливості, якомога швидше, будь-якою сумою, 5-10 гривень, хто скільки може, разом ми, сила, ми це вже показували. І в такий спосіб ви, звичайно, будете починати продуктивно ваш тиждень. Микола, ми говоримо періодично, коли ведемо збори на ТЕРО, ми говоримо про те, що щось потрібно для FPV-дронів. Але ж мавіки продовжують використовуватися на війні. Коли ми говоримо, що потрібно РЕП як захист від FPV-дронів, потрібні камери на FPV-дрони, мавіки, вони ж лишаються на полі бою. Від них так само, напевне, потрібен захист. Тобто безпосередньо ви, які орудуєте виключно FPV-дронами ваш підрозділ, ви стикаєтеся з мавіками? Тобто яка їх присутність відсоткова зараз на війні? І з нашого боку, і з боку росіян? Дуже висока. Насправді, хто б що не говорив, і як би воно не виглядало з сторони, як би не здавалося, що FPV-дрон – це той дрон, який нищить безпосередньо техніку, знищує ворога, але Mavic 3, Mavic 3T, Mavic 3E – це є основний дрон, на якому насправді
тримається загальний процес ведення бою. Він розвідує, він надає інформацію для того ж впівдрона, він надає інформацію для командування, що воно приймало ефективні рішення, а все з цього починається. І він ще скидає малі боєприпаси в тих руках, які вміють це робити. Ну, принаймні, у нас це виходило. Останнім часом економимо мавіки, тому що вони по відношенню до FPV досить дороговартісні. Так. Хотів би сказати ще про тепловізійні камери. Взагалі, чому ми збираємо на тепловізійні камери? Чому б недоцільніше збирати на дрони? Насправді, з дронами проблема частково вирішена. Частково вона вирішена завдяки вам, завдяки глядачам, які донатять нам напряму тері, і частково завдяки державі, яка хочеться постукати по дереву, вімкнулась в процес і постачає в певній кількості. Звичайно, хочеться більше, але завжди хочеться більше. На війні єдина міра достатньості – це перемога. Вона настане, будемо знати, що дронів достатньо. Але дрони є. І тому ми вирішили завдатися такого економічного ходу. Модернізувати їх фактично. Так. І це зменшить витрату на дрон вдвічі. Тому ми візьмемо вже готовий дрон, виберемо найкращі, ті, які нам потрібні для виконання саме тих бойових завдань на ті дистанції, де ворог проводить свої логістичні заходи. Встановимо туди найкращі тепловізійні камери. Ну, принаймні, із, скажімо так, із тих, які ми знайшли, і ті, які можна назвати ефективними в цьому кейсі. Ну, тобто максимально раціональна дія. Розкажіть, будь ласка, знову таки про FPV. Коли читаєш, що у росіян уже є FPV з 6 скидами, ти думаєш, докуди можна вдосконалювати FPV-дрони? Ми вдосконалювати зараз з вами себе можемо, тому що на зараз є 140 тисяч, можемо ще, можемо, звичайно, більше. Микола Волохов переїхав з передової, щоб безпосередньо поговорити з вами ось так, наживо, очі в очі. Тому, будь ласка, підтримуйте підрозділ ТРЕРа, підтримуйте 3-ю окрему штурмову бригаду про вдосконалення FPV. Ти безкінечно дивуєшся. Ну, схоже на те, що немає, ми ще не дійшли до того історії порогу. І що саме цікаве, це надефективне використання засобів. Принаймні, я от суб'єктивно відчуваю, що гривня проінвестована. Безумовно, одним FPV війну не виграєш. Потрібна і бронетехніка, потрібна і артилерія, багато чого потрібно. Війна дуже складна матерія, в принципі, як і людське життя. Так, дуже непроста. Так, так. От, і немає простих відповідей на складні запитання. Але це є така компонента, яка підсилює будь-яку компоненту, до якої буде додана компонента безпілотних дронів. Будь це дрон, який наносить враження, як FPV, камікадзе, або який скидає боєприпас, або про мавіки, про які ви вже сказали. Насправді, це основний дрон, на якому все тримається. Тому, звичайно, хотілося б, до речі, долучитися до ваших слів про те, що підтримувати треба всі ефективні підрозділи, і не тільки FPV-дрони потрібні, а й інша техніка. Але важливо орієнтуватися в тому, які підрозділи є ефективні, щоб ці кошти, знаєте, от, чисто економічно були використані раціонально. З приводу 6 скидів, я би от не радив сильно рефлексувати на те, що кажуть москалі. Вони взагалі дуже люблять розказати про свої надефективні технології. Певним чином це і ПСО. Ну, вони намагаються виглядати страшними. Ти дивишся новини, там кажуть, дивіться, бачите цей тепловізійний дрон? У нас таких тисячі, ви вже вночі не зможете їздити. Ну, чи викликає це певний стрес для бійця? Так, звичайно. Ну, йому кажуть, що таке. Але є. Ви на полі бою і так бачите, що їх тисячі. Ну, тобто їх реально немало. Але дуже багато чого, про що вони розповідають, на полі бою ми не бачимо. Угу. Так, дуже багато FPV-дронів. Так, дуже багато мавіків, останнім часом особливо багато. Дуже багато дронів для скидання боєприпасів. Хоча, знову ж таки, хочеться сказати, що, ну, здавалося б, росіян більше ресурсів, у них більше коштів, у них більше людей, у них всього більше, здавалося б. Але вони не перемагають. Значить, чогось у нас більше. Значить, все-таки десь ми їх переважаємо. Наприклад, в ініціативності, наприклад, в певних технологіях. Тому не буду казати, чого саме, які дрони у нас не такі, які в них, і чому, власне, це дає нам переваги. Але такі дрони є, і на тому воно все і тримається. На отаких речах, як сьогодні, що ми можемо зібрати на 250 тепловізійних камер, самотужки їх приєднати до найкращих дронів, які ми самі виберемо по відношенню до завдань, купити до них окремо батареї і вражати цілі там, де ми не могли їх вражати вчора. І це все на ініціативі тримається. Варто Микола, варто зараз сказати, на якому напрямку ви працюєте, тому що конкретно напрямок Харківський, Харківська область, зараз оголошена повітряна тривога. І є загроза обстрілу Нікопольського регіону.
екрану. І в наступній годині ми будемо говорити про якраз дрончиків, які працюють на харківському напрямку, розвідники. І якраз їм будемо збирати на мавіки. Зараз зосереджуємося на FPV. Так, 210 тисяч ще додали наші глядачі. Дякуємо всім і, будь ласка, долучайтеся. Ми ще 5 хвилин будемо в ефірі, і саме в цих рамках цих 5 хвилин буде збір, хоча він триватиме, тому що ціль масштабна, понад 5 мільйонів, але майже 2 вже є. Тому є надія, що найближчим часом це все закриється. Микола, ви коли кажете про те, що ми самі все це зробимо, знаєте, я зловив себе на думці, що раніше я уявляв, що ви будете залучати умовно підрядників. Нещодавно я побачив, як ваші побратими по FPV працюють зсередини. Був у мене такий досвід. І я тепер розумію, що фактично ви це все своїми руками будете збирати. Я бачив хлопців, які це роблять фактично. Збирають ваші дрони, паяють камери, батареї і все це. Наскільки це взагалі спрощує? Так? Тому що, я думаю, ви неодноразово наголошували на економічному ефекті, враховуючи те, що самі бійці це роблять. Так? Самі бійці модифікують дрони. Скільки ви в цілому економите? Тому що ці кошти йдуть саме на компоненти. Робота бійців, робота по знищенню ворога, але й робота по модернізації, вона ж фактично не оплачується, так? Ви ж не берете їм зарплату, не даєте понад нормові. Ні. Виключно за те, що вони отримують винагороду як бійці, так. І, скажімо так, ні центом більше. Насправді, така тактика показала себе ефективною, принаймні, в FPV-технологіях. Взагалі, може, це така трохи і зайва інформація, але немає жодного колективу ефективного в Україні, який би займався нанесенням вражень, але б не займався технологічною стороною питання. Тому що в нашому ділі дуже важливо, власне, сам дрон, системи управління, оптика. І це дуже багато в чому визначає, який буде кінцевий результат. Чи вийде, чи не вийде вразити ту чи іншу техніку. Я хотів би звернути увагу на ось це відео. Це нове якесь... по-перше, це чудо. Я бачу... інженерної думки. Наскільки вони взагалі ефективні? Тому що я навіть не можу за цим захистом зрозуміти, що це за бойова техніка. Очевидно, це щось броньоване, і це схоже на танк ніби. Так, але він наскільки закритий ось цими листами, наскільки це захищає? Тому що я бачу фугасний снаряд, і мені здається, що особливо від нього не врятуюся. По-перше, треба зауважити, що він самостійно розбувся. Він їхав, і з нього злетіла гусля. Ніхто на нього не впливав, щоб це сталося. Так. Відповідно, весь десант і екіпаж дав дьору, і ми прилетіли, ми побачили. Це, насправді, перша наша техніка така вражена. Багато чули про ці сараї, але до цього не вражали. Немає великої проблеми, так, треба працювати з ним як з кумулятивною решіткою і вражати його в ті зони, які не захищені цим чудовим сараєм, гаражем. Але тут у нас вийшло, залетіли спереду, там гармата, ніяк не закриєшся. Ага. І ззаду теж доводиться якось лишати місце, щоб можна було десантуватися, власне. Якось звідти вилізти, коли він загориться, а він загориться обов'язково. Такий уже досвід експлуатації російської техніки на українській території. Виглядає воно скоріше дивно. Наскільки це ефективно, важко сказати. Живих росіян поки не спілкувалися з живими, які б розказали нам про ефективність такої техніки. Фідбеку не було від них. Плюс 300 тисяч є за наш ефір. Тоді коротко. Ми говоримо про гроші, про економіку. Скільки ви рахували взагалі, наскільки величезну суму ви знищили техніки ворога? Я кажу, що величезна сума, бо мені здається, що там просто мільйони вже. Безумовно, мільйони. Там коштує мільйони, якщо ж. Так. Навіть російські танки. Приблизно. От скільки тера відмінусувала в грошах від російської армії? Чесно кажучи, я не займався детальною калькуляцією, але таке суб'єктивне відчуття в мене, що якщо взяти ту ствольну артилерію, ту бронетехніку, ту живу силу ворога, яку теж можна оцінити. Хоча людське життя, воно ніби як безцінне, але у військових є методики. Я думаю, що за 1300, вірніше так, давайте, за мільйонів 100 ми вже вийшли. Доларів. Доларів. Доларів, так. А збираєте 5 мільйонів гривень для того, щоб цю суму збільшити. 330 тисяч наші глядачі додали. Дякуємо всім, хто долучився до збору. Підтримуйте, будь ласка, в тому числі і підрозділ «Тера» в складі 3-ї окремої штурмової. Микола Волохов, позивний «Абдула», командир цього підрозділу, був сьогодні разом з нами в студії. Дякуємо вам і вашим побратимам за те, що ви робите. І бережіть себе, і знищуйте ворога. Дякую вам і дякую всім, хто підтримує фронт.